вітання, вінничани! На календарі уже четвер. Робочий тиждень потроху добігає завершення. Я, Антоніна Пачевська, рада вітати вас в інформаційному випуску новин за сьогодні, 12 жовтня, на телеканалі «Вінниччина». Як прожили цей день рідне місто та область, дізнаєтесь прямо зараз. Візит першої леді до постраждалих від вибухів Павлівки та Калинівки. Толерантність врятує світ. Відомий журналіст, посланець толерантності від ООН, зустрівся з вінницькими студентами. Поділили. На позачерговій сесії обласної ради депутати перерозподілили 34 мільйони гривень. Перша леді держави відвідала власників найбільш зруйнованих будинків внаслідок пожежі на артскладах біля Калинівки. Марина Порошенко разом із Олексієм Порошенком з робочим візитом побувала у Павлівці та Калинівці. Після спілкування з родинами зруйнованих осель Марина та Олексій Порошенки вручили сім'ям сертифікати на побутову техніку, яку придбали за рахунок благодійного фонду імені родини президента. Нагадаємо, цьогоріч відмінили концерт, приурочений закриттю найвищого в Європі фонтану, а кошти, передбачені на святкову програму, вирішили витратити на допомогу постраждалим від пожежі на артскладах родинам. Деталі візиту – далі в сюжеті. Ніна та Григорій Ковальчуки залишились без даху над головою внаслідок пожежі на військових складах біля Калинівки. Будинок у селі Павлівка повністю зруйнував снаряд, що потрапив у неї. Не вціліли і речі, та побутова техніка. Я вже, мов, у мене відняло, то мене вже сусіди почали вговорювати, що не волнуйтесь, зараз йдемо до нас, гарно нас прийняли. Але кажу, ой, як, що ж не волнуватись, кажу, на таке дивитися, хіба можна не волнуватися? Нема нічого, я ж кажу, ось цього геть одежа вся, то я кажу, нам ось спасіба людям небайдужим, бо багато було добрих людей, нас підтримували, хоч одежу, я теж кажу, зараз що було б таке вбрати. Відвідати родину, будинок якої найбільше постраждав у Павлівці, під час надзвичайної ситуації приїхали Марина та Олексій Порошенко. Вони оглянули вщент зруйновану оселю та поспілкувались з її власниками. Небайдужі люди дуже віднеслися добре до нас. Це саме головне. Да. Це нас згуртовує, робить нас і добрішими, да. Щоб чутливими, щоб ми допомагали один одному. Це дуже важливо. Нову домівку сім'ї Ковальчуків вже підшукали на тій же вулиці, де стоїть їхній зруйнований будинок. Попередні мешканці згодились продати оселю, навіть зробили знижку у 5 000 доларів. Придбають домоволодіння за кошти державного бюджету. Кошти є вже на рахунку обласної державної адміністрації. І вчора Кабмін прийняв рішення на зміну кодів на придбання. Вони перераховують на сільську раду, і сільська рада, ми вже підготували всі документи. Десь 700 з лишнім тисяч буде, бо там ще будуть ці послуги. Це така передана сім'я, що навіть зробила велику знижку. На 5 тисяч доларів зробили знижку от, під цю ситуацію, от, на які нас є порядні і патріотичні люди. Загалом, внаслідок вибухів на військових складах повністю зруйновані 5 домівок, 3 з яких вигоріли вщент разом із речами. Саме їхні родини отримали допомогу від фонду Порошенка, а саме сертифікати на побутову техніку. Ми виділили кошти на те, щоб облаштувати повністю нове житло, в яке ви заїдете, всім необхідним, всією побутовою технікою, все, що не потрібно для кожного кожнодневного життя нормального, щоб ви відчували, що захищеність і нормальне життя. За техніку родина Стрільчуків вдячна, проте кажуть, їхню проблему це не вирішить, адже снаряди повністю зруйнували їхню домівку і повертатись їм нікуди, вимушені проживати у родичів. Наразі дуже сподіваються, що нову домівку їм все ж знайдуть найближчим часом. Воно буде потрібне, мабуть, коли буде своя криша над головою, але поки що це не є такою великою необхідністю, тому що немає де жити, тим більше немає де стати. Будинок постраждав повністю. У нас будинок на 2 половини, батьківський половина встояла, але згоріла всередині, а наш навіть стін немає.
Очільник області запевнив, питання із забезпечення житлом родин, чиї будинки зруйнували снаряди, наразі вирішується. Знайти нові оселі швидко заважали бюрократичні перепони. Наше завдання полягає в тому, найкоротший термін витримати ті процедури, які передбачені. Це обстеження, це виготовлення проекту і використати ці кошти до кінця року. Але ми все зробимо для того, щоб належним чином виконати доручення прем'єр-міністра, який тут був. Продовжуються наразі і роботи по ремонту частково пошкоджених від снарядів будинків. Майже всі дахи вже вдалося перекрити, запевняють чиновники. За тиждень обіцяють замінити і вікна. Не припиняють роботу і вибухотехніки по розмінуванню території. Працівники ДСНС уже вивезли понад 2000 снарядів. Олександра Попович, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина. 12 жовтня відбулась позачергова 25-та сесія обласної ради. У ній брали участь 63 депутати. На початку засідання учасникам ліквідації наслідків катастрофи на Чорнобильській АЕС вручили почесні грамоти Верховної Ради України. Їх відзначено за активну громадянську діяльність щодо вирішення питань соціального захисту постраждалих від аварії громадян. Вітаю. Вітаю вас. Давайте якось аплодувати більше. Депутати обласної ради перерозподілили 34 мільйони гривень. Загалом передбачено виділити понад 27 мільйонів на виплату заробітних плат із нарахуваннями педагогам навчальних закладів, що фінансуються з обласного бюджету. Збільшено видатки управлінню фізичної культури та спорту на 1,5 мільйони гривень. Ці кошти підуть на тренувальні збори і змагання з олімпійських видів спорту, а також утримання центрів з інвалідного спорту і реабілітаційних шкіл. Департаменту охорони здоров'я ОДА передбачили 1,5 мільйони. Департаменту цивільного захисту на запобігання та ліквідацію надзвичайних ситуацій виділили 1,6 мільйонів гривень. Також депутати підтримали проект про премію імені композитора Миколи Леонтовича. Її отримуватимуть за визначні заслуги в розвитку музичного і хорового мистецтва. Грошова винагорода до премії – 20 тисяч гривень. А от 1,5 мільйони на наркотестери для визначення ступеню наркосп'яніння затриманих, які нині поліцейські купують за свої кошти, на цьому засіданні мова навіть не йшла. Поліцейські очікують позитивного рішення питання ще з початку нового року. Надзвичайники досі збирають боєприпаси навколо території складу у Калинівці. Вже виявили та вилучили близько 2,5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Про це повідомляють у прес-службі Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Станом на 12 жовтня відкритих осередків горіння та вибухів боєприпасів на території складу не спостерігається. Наразі проводять очищення 5-кілометрової зони навколо арсеналу. Вже обстежено на наявність вибухонебезпечних предметів близько 23 тисяч гектарів території. З початку робіт в службі надзвичайних ситуацій зареєстрували близько 500 звернень щодо знайдених боєприпасів. До ліквідації наслідків вибухів залучено близько 1,5 тисячі осіб. До ліквідації долучились надзвичайники, Національна поліція, працівники Укрзалізниці та Збройні сили України. До слова, силовики віднедавна мають розпорядження збивати безпілотники поблизу військових об'єктів без попередження. Мир, релігія, мова – усе це пов'язане одним поняттям – толерантність. Принаймні так стверджує посланець толерантності програми розвитку ООН, журналіст та медіаексперт Андрій Куликов. Він провів незвичну лекцію для студентів педагогічного університету. Була на ній слухачкою і наша Світлана Пашенько. Вона й розповість про усе, що почула та побачила. Актовий зал Вінницького державного педагогічного університету. Тут більше сотні студентів та викладачів чекають на лекцію від журналіста, медіаексперта та посланця толерантності програми розвитку ООН Андрія Куликова. Організатори попереджають, лекція незвична, академічна. Насправді, от досі мене багато хто впізнає з обличчя, тому що працював на телебаченні довго, зараз я працюю на радіо. І для того, щоб ви це краще запам'ятали, оце є уявна така людина українська, яка слухає радіо або навіть говорить по радіо, бо в неї є навушники. А отут написано гасло громадського радіо – слухайте, думайте. Однак, як будь-яка традиційна лекція, лекція від пана Куликова має тему. Сьогодні це толерантність. Від того, наскільки ми готові припускати, що люди довкола нас, такі, здається, не схожі, здатні відчувати, діяти
відчувати, дізнаватися, діяти так, як у подібних випадках діємо ми. Для цього потрібна толерантність. За словами лектора, саме толерантність пов'язує між собою різні сфери життя, їх проблеми та вирішення. Головне, кожен має усвідомити та прийняти. Людина має право бути іншою від тебе. Це може стосуватись мовного, релігійного чи будь-якого іншого питання. На жаль, іноді до того, як нетолерантність із суспільства зникає, минає дуже багато часу і відбувається дуже багато трагічних подій. Нам треба про це знати. Не обійшлось і без запитань. ПАРЄ збирається відміняти санкції стосовно, які були накладені на Росію. Які наслідки понесе це для України? В принципі, цікаве це питання. А звідки у вас інформація, що ПАРЄ збирається це робити? Ну, прочитали вчора ввечері в «Українській правді». Так там написано, що ПАРЄ збирається скасовувати санкції. Чи там є, що у ПАРЄ знову лунають пропозиції скасувати санкції? Пропозиції. Бачите? Пропозиції такі лунають, відколи ці санкції були впроваджені. Говорили про толерантність. Я хотіла запитати, як ви бачите вирішення цього питання саме в Україні? Нетолерантного ставлення, агресивного до російської мови або до української. Як його можна вирішити на ваш погляд? Щоденним спілкуванням, щоденним намаганням показати тим людям, які вороже одне до одного або до культури, до мови одне одного ставляться, чого вони себе позбавляють. Загалом зустріч тривала майже 3 години, після чого і студенти, і викладачі охоче фотографувались із відомим лектором. Світлана Пашенько, Андрій Солейко, новини, телеканал Вінниччина. Ну і одразу після випуску новин не пропустіть програму «Актуальне інтерв'ю» за участю Андрія Куликова. Там ви почуєте та побачите його думку щодо різних питань та аспектів суспільного життя країни. Означить експерт і рівень її толерантності. А чого чекати в п'ятницю від погоди, дізнаєтесь просто зараз із прогнозу синоптиків. Зранку до самого вечора 13 жовтня вінницьке небо буде вкрите хмарами. Вранці йтиме дрібний дощ, а ближче до середини дня він закінчиться. Більше опадів не очікується. Вдень показники термометра сягатимуть позначки плюс 10, плюс 12. Вночі температура повітря не надто знизиться – плюс 8, плюс 9. На цьому наш сьогоднішній випуск новин завершуємо. Завжди готові до зустрічі із вами і в інтернет-просторі. Усі наші сюжети легко можете знайти в соціальних мережах та у Ютубі. Дякую, що слідкуєте за ритмом життя разом з нами. Гарного вечора і легкої та щасливої вам п'ятниці 13-го. Віримо разом лише хорошим знакам. Зустрінемось вже завтра на рідному каналі.